нас приїхало 8 чоловік зі Слов'янська. Син, внук, чоловік, опікуни троє, четвертий вже вираз, вже не під опіки. В общем, 8 чоловік і плем'яниця. Ми до цього жили у Обухівці, у школі. Там були 5 місяців. Почали підготовлювати для школи все, що потрібно. І нам сказали покинути приміщення і йти самим, де куди можуть. І то в об'явлі ми знайшли оце жилье. І оце ми його тут знімаємо. Добрий день. Пожалуйста, посмотрите, діти спять. Нам одну кровать треба всього лиш, щоб... Ну, ясно, щоб вони там оце... Вони вдвоєм спали, один там, один там. Оці матрасики, що нам розрішили взяти. Оце ми так. Холодильник є. Да. Там санузел є, душ є. І он кушать варить там. Огір є, от воно. Все тут є внутрі. Туалет є. Холодно було, страшно. Ну, слава Богу, світ вже не виключає, все нормально. І нам привезли от эту, я не знаю, як її назвати, там аккумулятор. Світ, коли не будуть, вот, дали на 4 уже. Часа його можна... Пользуватися, як надо. Тут вони ходяться, граються, столики, ігрушки у них повно всього. І цілий день, коли сонце, то вони граються. Коли дожди, такое вони не виходять, звісно. Тут, смотрите, поле теж, вони теж йдуть туди. Ось туди, возле дерева йдуть, видите, там чисте місце. І граються там теж. Я в горисполкомі була. І там з дівчатами поспілкувалася, і вони сказали, що можуть щось допомогти. Ну і оце ви позвонили, і оце ви з нами вже познайомилися.